На Виноградівщині триває ремонт дороги Т-07-19 на відрізку між селом Онок та містом Виноградів. Наразі в рамках капремонту дороги Виноградів-Онок ремонтники здійснюють роботи по вулиці Івана Франка в межах районного центру. Тривають наступні роботи. Ділянка довжиною 750 метрів відремонтована. На ній встановлюють бортовий камінь, встановлені дощоприймальні колодязі, оглядові колодязі. Все це під'єднано до дощової каналізації. Встановлений тут і бортовий камінь, та йде облаштування дорожнього одягу. Від Онука до Виноградова поклали якісну дорогу, а зараз вже ведуться роботи в межах міста по вулиці Івана Франка. Нагадаємо, свого часу так звані активісти намагались зірвати ремонт дороги між Онуком та містом Виноградів. Підрядники роботою довели, що дорогу ремонтують за сучасними технологіями з використанням якісних матеріалів та дають гарантію на її бездоганний стан щонайменше на 5 років. У підсумку товщина покриття на цій дорозі матиме 35 сантиметрів. Роботи ведуться на ділянці протяжністю 10 кілометрів, шириною 7 метрів. Тривають роботи на дорозі М-23. Це автошлях міжнародного значення, важлива мережа для розвитку інфраструктури, укріпленню ділових зв'язків та розвитку туризму. Наразі на цій дорозі, яка раніше викликала нарікання водіїв, повним ходом триває ремонт. Тут по вулиці Копанській на ділянці дороги М-23 облаштований бортовий камінь. Триває облаштування відповідних споруд. Після того буде проведено фрезерування існуючого покриття і складання під укладчик шари дорожнього одягу. Встелять 2 шари асфальту. Вже за 2 тижні підрядники обіцяють облаштувати тут дорожній одяг. Фінансування та ремонтні роботи цих важливих для Виноградівщини та й області загалом транспортних артерій домігся народний депутат Владислав Поляк, який із запитами звертався до уряду. Нагадаємо, відповіддю на звернення стала постанова Кабінету міністрів України номер 36, згідно якої виділено фінансування на ремонт М-23 берегу Виноградів-Велика Купання у 2020 році. Документом також передбачено кошти на відновлення Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок. Наразі, як бачимо, тут тривають роботи, і вже за кілька тижнів жителів та гостей району тішитимуть одні з найкращих доріг області.